Понад 120 тисяч гривень зібрали глядачі тижня українського кіно на підтримку Олега Сенцова. Нагадаємо, із 3 по 9 вересня у Києві щовечора показували нові вітчизняні фільми. Гроші мають піти родині кінорежисера, якого російська влада тримає у Лефортовській тюрмі, та на оплату адвокатів. Тим часом президент міжнародного кінофестивалю «Молодість» Андрій Халпахчі висловив сподівання, що до кінця жовтня, коли розпочнеться фестиваль кінодебютів, Україна спільними зусиллями визволить Олега Сенцова із в'язниці, тож він зможе взяти участь у «Молодості» як член журі міжнародного конкурсу. Цього року фестиваль буде скромніший за витратами, але покаже чимало нових вітчизняних фільмів і запросить тих зірок, зокрема з Росії, які в тяжкі часи підтримали нашу країну. Серед них це і Лілія Хіджакова, і Андрон Кончаловський, і Андрій Звягінцев, і багато інших тих, до речі, колись молодих кінематографістів, які дебютували на кінофестивалі «Молодість». Вони чітко заявили про свою позицію щодо анексії Криму, щодо військової агресії Росії в Україні.